Послухайте! Послухайте подальше! Послухайте! Ці три сорти послухайте! Тут де подосом образів? Ага, звичайно. Шановні водії Автомайдану! Пасат з віденськими номерами 56-288-Z заблокував там проїзд. Просимо водія підійти до автомобілю і перепаркуватися. Це провокація. Це провокація, я так і знав. Шановна українська громада, це вроді всі підійшли сюди. Пропоную виконати державний гімн України. Просимо всіх чоловіків зняти шапки. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхне. Шановна українська громада, ми розуміємо, що зараз тут
Нашого вельмишановного посла немає в цій будівлі, але ми впевнені, що він побачить цю нашу акцію протесту в інтернеті. Тому я пропоную прокричати таке гасло. Посол, стань на бік народу! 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 Вони гроші рахують, чи без нічого. Чого?